Мої вітання всім на календарі 25 квітня. Яким побачили цей день наші журналісти, дізнаєтеся у вечірньому випуску програми «Час». Тож, далі про таке. Відключення електропостачання, аварія на Бурштинській ТЕС, прийняті рішення, засідання виконкому. Трагічна річниця, нагороди ліквідаторам Чорнобильської аварії, шанс на життя, допоможіть одужати. Страсний тиждень, седмиця перед Великоднем. Старовинні крашенки, виставка писанок, поповнення бібліотеки, підручники для «Альма-Матер». На Тячівщині БМВ на великій швидкості злетіла з дороги. Четверо хлопців у реанімації. ДТП за участі неповнолітніх трапилось поблизу селища Буштино. Автомобіль, на якому їхала компанія жителів Буштина та Грушева, злетів на швидкості у кювет. Внаслідок аварії у лікарні опинилося четверо пасажирів автомобіля віком від 15 до 22 років. Стан двох наймолодших особливо важкий. За їх життя борються реаніматологи. Машину доставили на спецмайданчик поліції. Правоохоронці встановлюють власника БМВ і хто перебував за кермом, адже ніяких документів у салоні не знайшли. Обставини жахливої ДТП має з'ясувати слідство. Сьогодні на Закарпатті аварійно відключали електричну енергію. Про це зранку проінформували в Закарпаття Обленерго. Світла не було через аварію на Бурштинській тепловій електростанції, зазначили у відомстві. В зв'язку із технологічним порушенням на Бурштинській станції у енергосистемі Бурштинського острова виник дефіцит потужності, відключилися два блоки. В таких випадках вводиться графік аварійного відключення. Для нашої області було доведено 100 МВт, які компанія по диспетчерській лінії реалізувала. З 10-ї години було відключено, зменшено навантаження області на 100 МВт. Аварійні відключення розпочались близько 10-ї години ранку. Навантаження енергосистеми для Закарпаття зменшили на третину на рівні 100 МВт. Однак вже за 2 години несправності на тепловій електростанції вдалося усунути, а з ними скасували і графіки аварійних відключень. У Мукачівській міській раді відбулося чергове засідання виконавчого комітету. Розпочали зі звіту про роботу комунальної сфери. За зимовий період силами комунального підприємства Мукачево водоканал виконано роботи, що дали можливість провести опалювальний сезон без суттєвих змін та порушень, надані послуг з водопостачання та водовідведення. Було проведено заміну двох водопровідних водів по вулиці Лисенка 8-10. Влаштовано пожежні гідранти біля ДНЗ номер 16 по вулиці Окружній та на перехресті вулиці Окружна та Іванезвіння. Також були ухвалені рішення щодо літніх таборів для дітей. Зокрема, у Мукачеві для школярів організують літні мовні табори. З бюджету виділять на перебування дитини у таборі на один день майже 70 гривень. В Мукачеві працюватимуть літні мовні табори із денним перебуванням при ЗОШ номер 2, 4, номер 16, НВК «Загальноосвітня школа першого ступеня гімназія», ЗОШ номер 6, 11 та 20. Окрім цього, виконком погодив розміщення трьох літніх терас та погодив цілодобовий режим роботи для 6 закладів. Переважно це АЗС та аптеки. Минуло 30 років після того, як 26 квітня 1986 року сталася аварія на Чорнобильській атомній електростанції. З цього приводу у Мукачівському міському відділі поліції вручили державні нагороди ліквідаторам цієї катастрофи. На сьогоднішній день серед колишніх мукачівських правоохоронців залишилося 16 ліквідаторів Чорнобильської трагедії. Троє ще в молодому віці померли від великої дози радіації. На Чорнобильську ліквідатори їхали туди приблизно так, як сьогодні їдуть в АТО. Теж нас так направляли, бо то було серйозне діло. От не всі і вижили, там погибло багато тих пожарників наших з Міністерства внутрішніх справ. Ну і сьогоднішній день означає, що раді ми, що ще от 16 ліквідаторів у нас, слава Богу, живі. Всім учасникам вручили медалі 30 років Чорнобильської АЕС. Кажуть, нелегко було працювати в умовах, коли трагедію намагалися приховати. Своїми враженнями поділився генерал Віктор Чіпак, який був також на ліквідації аварії. Потрібно було сказати правду. Ніхто цю правду говорити не хотів. А тому
ми всі, хто там був, отримали те, що отримали. 5 днів знаходились там, особисто мій пост, мій об'єкт по повітрю, по прямій знаходився 700 метрів від реактору. Із зони я вийшов майже німим і довгий час не міг відновити мову. І тільки завдяки нетрадиційній медицині я знаходжусь в такому стані, в якому знаходжуся на сьогоднішній день. Ліквідатори та працівники міського відділу поліції вшанували пам'ять загиблих під час катастрофи на Чорнобильській АЕС та військовослужбовців, які загинули під час АТО. Сподіваються, що нинішня влада не буде допускати помилок, коли політичні амбіції цінувалися більше за людське життя. Завжди треба називати речі своїми іменами, бути чесним перед собою і перед грядущими поколіннями. А тому я точно знаю, що Україна ті проблеми, внутрішні і зовнішні, які вона має, вона вирішить, а у Росії майбутнього немає. СБУ викрили на Закарпатті керівника районного відділу поліції та лісника, які покривали незаконну вирубку лісу. Працівники управління Служби безпеки України спільно із підрозділом внутрішньої безпеки поліції та військової прокуратури викрили держслужбовців, які за хабарі сприяли вирубці лісу. Майстра лісу затримали на гарячому після того, як він отримав 6 тисяч гривень неправомірної вигоди від місцевого жителя. В справі проти поліцейського та лісника триває досудове розслідування. І в продовження теми про вирубку лісів. На Мукачівщині троє браконьєрів вночі зрізали 5 кубометрів дуба. Зловмисників спіймав житель села Завидово, лісничий Загатянського лісогосподарства, який і викликав поліцію. В результаті 35-річного жителя села Кучава і двох жителів села Буковинка віком 31 та 23 роки правоохоронці затримали. На лісогубів чекає кримінальна відповідальність. Студенти вирішили зробити свій вклад у розвиток лісової галузі. Кажуть, занепокоєні вирубуванням лісів, тож вирішили відновити те, що нищить. Про те, як висаджували дерева на Берегівщині, студенти з Мукачева дивіться далі. Студенти Мукачівського державного університету виступили з ініціативою відродження лісів Закарпаття. Майбутнє лісу у твоїх руках. Вони запропонували всім студентам приєднатися до акції озеленення та висаджування дерев у закарпатських лісах. Всі ми бачимо по телебаченню лисі гори, пусті ділянки, ліс вирубають, а те, що хтось садить його, ніхто не покаже. Я думаю, що все-таки лісництво займається насадженням дерев, але хотілося б, щоб і молодь, яка проживає на Закарпатті, в інших областях України, долучилася до акції відродження лісів. Якраз ми потрапили у той період, коли проводиться всеукраїнська акція «Майбутнє лісу у твоїх руках». Спочатку студенти разом із працівниками лісгоспу копали невеличкі ямки. Після того кидали туди насіння дуба – жолуді, які через десятки років стануть могутніми деревами. Студентка МДУ каже, роблять це, аби зберегти природу для нащадків. Щоб зберегти наш ліс, зберегти природу, щоб запобігти вирубці і покращенню нашої екології, завдяки нашій допомозі нам буде краще нашим нащадкам жити потім, і природа буде чистішою і більш насиченішою. За словами начальника Мукачівського лісового господарства, такі акції потрібно проводити. Адже у весняний період, коли проводиться вирубка лісів за державним замовленням, на території лісосіки висаджують нові дерева. Для чого вона проводиться? Щоб десь молодому поколінню показати, що лісники не тільки рубають ліс, але вони його і садять. Садять і сіють. Кожний рік ми десь рубаємо державне замовлення, тобто головне користування. І немає такої ділянки, яка би була не заліснена. Тобто ми проводимо або посів, або посадку. Воно мусить бути, тому що воно скільки площі, суцільної площі зрубалося, стільки повинно бути засаджено. Завдяки студентам МДУ через десятки років на цьому місці постане вже нова лісопосадка. Тому від начальника Мукачівського лісгоспу всім, хто долучився до акції «Майбутнє лісу у твоїх руках», вручили подяки та буклети про лісове господарство нашого краю. Прикордонники Мукачівського загону знову зупиняли правопорушників пострілами. Минулої доби охоронці рубежу попередили кілька спроб незаконного переправлення через кордон тютюнових виробів.
У пункті пропуску Дякове прикордонники затримали автомобіль марки Volkswagen, за кермом якого був громадянин Румунії. Автівку та 450 пачок цигарок, що знайшов у машині службовий собака Каспер, вилучили. Ще одну спробу переправлення через кордон тютюнових виробів попередили прикордонники відділу «Богдан». Вони виявили групу невідомих осіб, які, помітивши охоронців кордону, спробували втекти. За 10 метрів до кордону прикордонники затримали правопорушників, які мали із собою один ящик тютюнових виробів. У ході проведення пошукових заходів виявили ще одного чоловіка, який намагався втекти, але, почувши попереджувальний постріл, зупинився. Затриманий – житель Рахівського району. Невдовзі група реагування затримала там ще двох місцевих. На щойно відкритій після ремонту дорозі, що веде до долини Нарцисів на Хущині, невідомі особи вимагали із туристів гроші за проїзд. Про це у соціальній мережі Facebook повідомила депутат Хустської міської ради Наталія Дубчак. З її слів, ці особи поставили собі намет, одягнули зелені жилети і почали вимагати від водія кожного автомобіля по 15 гривень. Біля них був правоохоронець, який невдовзі втік. Після того, як на місце події викликали працівників поліції, всі особи у зелених жилетах також втекли. Опитані поліцейськими водії автомобілів підтвердили факт вимагання грошей. У багатодітного батька із Хустського Нижнього селища лікарі діагностували цироз печінки. Хвороба прогресує, тож чоловіку вкрай необхідна термінова операція. За кордоном чоловіку готові зробити оперативне втручання, однак коштує воно недешево – 132 тисячі доларів. А це непосильна сума для простої родини, тому вона просить допомогти зібрати кошти на операцію і дати шанс на життя люблячому батьку. Іван Проценко – батько п'ятьох малолітніх дітей, йому всього 40, проте життя чоловіка тримається на волосині. Лікарі діагностували в нього цироз печінки. Хвороба з кожним днем прогресує, заважає жити повноцінно, адже стало важко пересуватися, організм за 2 роки хвороби повністю виснажився. Іван сильно схуд, у нього погіршився зір, він не може виконувати ніяку роботу, живе на ліках. Тримає строгу дієту і став для своєї дружини 6-ю дитиною. Півтора року назад був у Хустці провіритися у лікарів. Вже знайшли гепатит Б і поставили цироз печінки в обласному центрі. Так як з Хуста я вже домагався, щоб мене направили в обласний центр. У Ужгороді вже поставили цироз печінки F4. Півтора року назад лікарі говорили про пересадку печінки одні, другі говорили, що дасть лікуватися ліками. Пан Іван з сім'єю сподівалися, що лікування допоможе зупинити хворобу, проте цього не сталося. Вони просто втрачали дорогоцінний час. Згодом до цирозу печінки та гепатиту Б додався ще й гепатит Д. І це при тому, що чоловік вів здоровий спосіб життя, не пив та не палив. На даний момент вже здвигів у лікуванні кращого немає, а хуже і хуже. Що уже у Києві, у інституті Шалімова, сказали лікарі, будемо на консультацію, чим скоріше треба на трансплантацію печінки. Ну, сума така грошей, що у нас таких грошей немає, багатих родичів теж не маємо. Пан Іван хоче жити і бачити, як ростуть його діти. Він мріє працювати і виховувати нащадків, звертається до небайдужих по допомогу. Чоловік каже, допомагають прості люди, яким самим скрутно доводиться. Проте зараз навіть 1 гривня на вагу золота. Односельчани чоловіка підтримали, але, на жаль, цього недостатньо. Поки вдалося зібрати небагато, усього кілька тисяч доларів, а це ще дуже далеко до сотні. Сума 132 тисячі доларів у Білорусі, так як там закони дозволяють робити операцію. Там іде забор органів і аварій. Ну, у нас тільки від близьких, від родинного донора. Родинного донора не маємо і у мене вибору на Україні немає. Як ми не маємо таких грошей, що не є ми такі багаті, щоб були, так ми написали, щоб до людей ся звертати. Бо ми не зберемо таку суму, і держава не виділяє таку суму. А що чекати, що буде далі? Хочеться, щоб жив молодий, діти малі у нас іще. А хочемо, щоб жив батько для 5 дітей, так як хочеться мені мати чоловіка. Надіємося, небайдужі, порубльові, скидалися по церквах,
І то благо. Богу дякувати. Ми благодаримо, вдячні за ту гривню, ту, що є. Може, надіємося на ліпше, що буде ліпше. Реквізити для допомоги Івану Проценку знаходяться у редакції телеканалу М-студіо. Запорука гарного врожаю – якісна зрошувальна система. Науково-виробниче підприємство «Іригаційні системи» надає свої послуги по всій Україні і вже підкорює Закарпаття. Секретами багатого врожаю поділиться мій колега Андрій Крившенко. У сільському господарстві можна покладатися на дощі, сподіваючись при цьому отримати хороший урожай. І такі роки дійсно трапляються. Однак у більшості випадків посушливий місяць влітку може звести до нуля всі зусилля аграріїв. Тому таким необхідним стає зрошення. Науково-виробниче підприємство «Іригаційні системи» почало свою діяльність з 2001 року і за короткий час домоглося значних успіхів. Окрім зрошення сільськогосподарських полів, компанія обслуговувала футбольні стадіони в Києві, Дніпропетровську та інших містах України. Науково-виробниче підприємство «Іригаційні системи» створено на базі наукової установи. Інститут в минулому був гідротехніки і меліорації. І от як для того, щоб наукові розробки впроваджувалися в життя і більш ефективно, щоб була створена ця науково-виробниче підприємство, де є можливість ті наукові розробки, здобутки наших науковців впроваджувати безпосередньо в виробництво. Підприємство допомагає вирощувати продукцію на всіх етапах зростання культури. Спеціалісти не тільки проєктують систему та встановлюють зрошувальну техніку, а й навчають нею користуватися. Буквально з першого дня я провожу інструктаж, обучаю чоловіка її користуватися, чоловік успішно потім поливає. Агрономічним супроводом, сервісним обслуговуванням та взагалі підходом до будівництва зрошувальних систем задоволений і пан Василь, який володіє 5 гектарами землі, на яких вирощує яблука. Для зрошення тут використовують крапельну систему. Претензій до крапельного зрошення не було і, я думаю, ще довго не буде, тому що система працює відмінно. Крапельне зрощення підвищує урожайність на 30 або навіть 100% залежно від культур, а також подає розчин поживних речовин безпосередньо до корневої системи, що дозволяє економити витрати мінеральних добрив, води та енергії. Зараз підприємство працює над створенням асоціації «Укрсадпром». Уже за тиждень християни святкуватимуть одне із найбільших та очікуваних свят – Христове Воскресіння. Йому передує страсний тиждень, що наступив після вербної неділі. В цей період згадується таємна вечеря, страждання, розп'яття та поховання Ісуса Христа. Що кажуть священнослужителі про цей тиждень та як його проводять віряни, розкажуть наші журналісти. Страсний тиждень, так вірники називають час, який передує Воскресінню Христовому. Кожен із днів тижня має велике значення, до того ж кожен день називають великим. Великий понеділок, великий вівторок і так до самої суботи, далі пряма мова. Цей тиждень хоче показати, що у людства відбулася подія відкуплення. Перші 3 дні є приготування у цьому тижні, потім є день так званої проклятої смоківниці. Що це за день? Христос наближається до східнього мору або східньої частини Єрусалима, і ніби перед ним стоїть смоківниця, яку він проклинає, і на другий день апостоли бачать, що вона всохла. В дійсності Христос бачить Єрусалим і храм, який вже не наповнений справами, втратив зміст. Храм не виконує те, що має виконувати. Після 3 днів приготування йде так звана пасхальна триденниця. Мова про Великий четвер, п'ятницю та суботу. Якщо в четвер віряни згадують таїнство причастя, то п'ятниця – один із найскорботніших днів, адже саме в цей день Ісус був розп'ятий та помер на хресті. У суботу тіло перебувало в труні, тому священнослужителі радять і ці дні присвятити, окрім прибирання оселі, ще й богослужінню. Вдома зараз зазвичай люди думають, як би це організувати краще. Оздобити будинок, має бути чисто, має бути гостина. А я б казав, що вдома кожного дня зранку перечитати, чи то у Великий четвер момент Тайної вечері, як Христос миє ноги своїм учням, і це потім в вечері зробити, а в п'ятницю перечитати якийсь уривок із страждань Божого Сина. Кожен віруючий розуміє, останній тиждень перед Великоднем украй важливий. А тому не варто тільки тримати піст, але й очиститися духовно. Треба все дотримувати, лише не завжди й можемо дотримуватися, як положено по канонам. Ну а так
має бути в спокої, в молитвах, у пості. Підготовитися до Пасхи, подумати, що людина, може, неправильно зробила, щоб в майбутньому помилки не робити, попостити, радуватися приходу такого щасливого, веселого праздника, як Воскресіння Христове. Треба постити, молитися, щоб зустріти Пасху. Так, як Ісус зустрів у муках за нас, щоб ми знали, як правильно жити. Власне, самого ранку до кафедрального собору вже приходять вірники на сповідь, та щоб запалити свічку, вже за кілька днів у Великий четвер священники проведуть обряд умивання ніг. Тим, хто не може прийти на службу, священники радять провести обряд удома. Ноги має умивати найстаріший член родини. Писанки, виготовлені більше півстоліття тому, мали змогу побачити Ужгородці на виставці. Організував її благодійний фонд Мукачівської греко-католицької єпархії. В обласному центрі презентували десятки робіт у різних жанрах та техніках. Більше про це у нашому наступному сюжеті. Близько сотні писанок представлені на виставці завдяки благодійному фонду «Карітас». Виконані роботи у різних техніках – за допомогою воску, мережева, стрічок, із бісеру. Але є і унікальна колекція. Крашенка, яким уже близько 55 років, також радують око присутніх. За словами сестри Терески, головне – правильно зберігати такий скарб. Не можна реставрувати, тому що вони основа є білок, а якщо їх витрати такими чи стампончиками, і той білок розчиняється, і ті фарби натуральні, то не акрилові фарби, а натуральні фарби, і вони починають так розводитися. І краще їх в закритому виді і в шафі тримати. На виставці представлені роботи 91-річної пані Ганни, яка виготовляє крашенки по-особливому. Я лично так роблю писанки. Рву з листя, от, з рослин, які красиві, от, і потім приліплюю до яєчка, зав'язую із капрона ці, ну, тряпки, зав'язую так, вару, або в цибулі, листя цибулі. В любої краски. Є й ті, хто представляє на виставці власні писанки. Зокрема, пані Марія каже, принесла на виставку писанки, тому що хоче поділитися перед великодньою радістю з іншими. Хочемо радувати других, самі собі підносимо з цим настрій. І це дуже велике свято, оце Христос Воскрес. Це саме більше в світі рахується свято. Ми теж вирішили долучитися до такого свята і порадувати людей. Ми вже порадували і на вулицях, і вдома, і сусідів, і знайомих, кого, щоб порадувалися теж люди цьому святу. Вчора тут Наташа, одна жіночка, каже, що вона таке ще навіть давно не чула, що ми прийшли просто порадувати її. Виставку писанок підопічні фонду приурочили до свята Великодня. За словами директора фонду отця Мирослава, мали на меті передати радість та любов до ближнього, а також віру та надію на майбутнє. Ми стараємося в нашому благодійному фонді «Карітас» дійсно давати ту любов нашим ближнім, нашим друзям. Особливо цей час перед великим праздником Воскресіння Господнього. Ця радість, яка переповнює наші серця, ця впевненість і надія, що Господь Бог воскрес за кожного з нас, дає нам віру і надію, любов у сьогоднішній час. Власне, роботи, які є на виставці, вже за декілька днів будуть представлені і на ярмарку. Кошти з їх продажу підуть на допомогу дітям-сиротам. Також отець Мирослав вітає всіх краян з наступаючим Великоднем. Нехай благословить вас всемогутній Господь Бог і ваші родини, і ваші сім'ї. Слава Ісусу Христу! Напередодні Всесвітнього дня книги та авторського права випускники 75-го року 20-ї школи реалізували проект поповнення бібліотеки нашої школи. Педагоги разом із директором представили перелік книг необхідних закладу, а випускники у свою чергу знайшли кошти, необхідну літературу і урочисто передали її школі. На місці були й мої колеги, тож далі деталі. За сприяння випускників школи сьогодні відбувається у нас така надзвичайна акція. Ви бачите перед собою на столі різного роду книги.
ви пізніше більш ближче з ними ознайомитесь. Володимир Марцин, один із організаторів цієї акції, каже, сама ідея виникла через Володимира Співаковського, який у 2014 році розповів про концепцію мегабрендів для України. Той створив 10 мегабрендів для України в цілому, а Володимир Марцин так само 10 лише для Закарпаття. В одному з цих мегабрендів освіта була ця ідея, яку я виклав десь рік тому. Потім у нас було 40-річчя випуску нашої школи в минулому році, де ми домовились з нашими випускниками, на яких були присутні віртуально і наші випускники з Сполучених Штатів Америки, і з Німеччини, і з Росії, вчителі з Канади. Ми домовились, що ми це все зробимо. Ну і поступово ми зібрали інформацію у школі, тому що ці всі книги, які передані школі, це всі книги, які вони замовляли. Відповідно до цього списку, випускники почали шукати навчальні посібники та літературу. Спочатку зібрали кошти, кожен вніс свою частку для поповнення бібліотеки. Хтось з-за кордону, а хтось із Закарпаття. Для Володимира Марцина стало несподіванкою, що й наш мукачівський міський голова колись навчався в ЗОШ номер 20. Коли розмістили пост у соціальній мережі, через декілька днів він надав необхідні книги та також долучився до акції поповнення бібліотеки нашої школи. Через цей з Фейсбук довідався цю інформацію і Андрій Балога, і одного разу нам просто сказали, прийдіть, заберіть книги. Тому що я особисто не знав, що він вчився у 20-й школі. Книги шукали по всій Україні, саме ті, яких не вистачало до повного комплекту. Адже, як зазначає пан Володимир, видання різні, а письменники – закарпатські. Це різні видання із різних міст. Зібрали і сказали, такі-то книги ми не можемо зібрати, це в основному книги закарпатських письменників, і їх ми збирали тут. Також до присутніх звернулася і заступник начальника управління освіти Мукачівського міськвиконкому. Наскільки має бути, шановні учні, зверніть увагу, любов і повага до того навчального закладу, де вчилися ці люди, тепер вже дорослі, зрілі, щоб перейматися тими проблемами, які є зараз перед вами. Ми дуже багато пізнаємо сьогодні, ми з вами, от ви саме, школярі із інтернету, але повірте, ніщо книжку не змінить. Книги передали в шкільну бібліотеку, а директор та педагоги подякували випускникам за вагомий внесок у розвиток та збереження шкільної бібліотеки. Цієї ночі лижні курорти Закарпаття засипало снігом, а випав він на Рахівщині, Воловеччині та Міжгірщині. Про це свідчать веб-камери із витягів, розташовані на закарпатських вершинах. Снігом засипало Драгобрат, Пилипець, Подобовець. Утім, повернення зими не буде тривалим. Вже 26 квітня температура стрімко підвищиться, а до кінця тижня на курортах позначки термометрів сягнуть 15 градусів вище нуля. Такими були головні новини першого дня робочого тижня. Дякую вам за увагу і за те, що були з нами. Бережіть себе. На все добре!